Вітаю, мене звати Наталка Седлецька і в ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та телеканалу «ЮА Перший». Україна прагне до енергетичної незалежності. Це означає споживати більше газу, видобутого з власних родовищ. Для цього за останні роки ухвалили концепцію розвитку газовидобувної галузі, енергетичну стратегію України на період до 2035 року та новий закон про прозорість видобувної галузі. Наше завдання абсолютно чітке, каже прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Відмовитися від імпорту газу взагалі. Дати можливість українському і світовому бізнесу приходити в газовидобувний сектор і добувати український газ. Для цього в уряді планують продавати дозволи на використання українських надр через електронні аукціони. Вони запрацюють з нового року. А до того є трохи часу, щоб, як то кажуть, відхопити собі ділянку-другу за старими правилами. Схеми дослідили, хто встиг скористатися цією можливістю та чиїми стають українські надра. Розслідування Катерини Каплюк. Я не буду підтримувати ні російських, ні українських олігархів, які дерибанять українські надра. Я вам це можу сказати однозначно. Віра Акуленко мешкає у звичайному будинку в передмісті Києва. На життя заробляє манікюром, який робить тут же, у себе вдома. Вона не схожа ані на російського, ані на українського олігарха. Однак фірмі, де Віра Акуленко записана директором та власником, цього року вдалося отримати без аукціону спеціальний дозвіл на вивчення та подальшу промислову розробку нафтогазової площі у Полтавській області. Це у майбутньому фірма Акуленко планує вивчати та видобувати газ тут, на Дубрівській площі, неподалік від Миргорода. А поки ж директорка заробляє на життя манікюром. Записатися на послугу до майстрині просто через месенджер. Що ми і зробили, аби розпитати пані Акуленко про її непрофільний газовий бізнес. Домашні обстановки не готова. А як так вийшло? Тобто я так розумію, ви не займаєтесь, ви зараз займаєтесь, все одно продовжуєте манікюр. Як вийшло, що от ви стали владельцем компанії, яка займається, планує займатися розробкою нафтогазової площі? Обично. Заработала на це. А ви знаєте, скільки це все стоїть? Конечно. І скільки? Ну, конечно, я ж директор цієї компанії, конечно, я знаю. Скільки стоїть? Я вам говорю, ще раз, що якщо вам щось цікаво, пожалуйста, дзвоніть, будемо договорюватися, ну, не в цій обстановці, не домашній обстановці. Така на сьогоднішній вечір? Ні, на сьогоднішній вечір ні, у мене записи. З нами Віра Акуленко спілкуватися про свої газовидобувні плани не хоче. Як і інші офіційні власники, із якими вдалося зв'язатись схемам після того, як їхні нещодавно створені фірми без аукціону отримали на 20 років право розробки нафтогазових родовищ. Як їм це вдалося? Відповіді слід шукати в постановах уряду. Більшість схем, які реалізовувалися в сфері видобування надр, вони можливі завдяки таким, скажімо так, зручним формулюванням в відповідних постановах Кабінету міністрів. У постанові уряду, що визначає порядок видачі спецдозволів, йдеться. Ліцензії надаються за результатами аукціону, або ж у ряді винятків – без нього. І тут відкривається широке поле для непрозорих рішень. Нині існує такий порядок, який не вказує, що заявником повинна бути особа, яка сама вивчила ці надра. От цього нема, значить можна собі піти і купити десь геологічну інформацію, провести її повторну геологічну оцінку, зробити так звану апробацію, захистити повторно ці запаси і отримати 3 роки для того, щоб цей спецдозвіл отримати без аукціону. Схеми уже розповідали про цей порядок та його наслідки. Напівдержавна компанія «Укрнафта» роками вивчала і досліджувала велике газове родовище в Полтавській області. Щоб нарешті почати на ньому заробляти, лишалося придбати в держави ліцензію на видобуток вуглеводнів з підготовленого родовища. Але «Укрнафті» відмовили в отриманні дозволу. У Держгеонадра спочатку повідомили, що компанія подала неправильний пакет документів, а потім знайшли в «Укрнафти» податковий борг. Спеціальний дозвіл на розробку з подальшим видобуванням газу та газового конденсату отримала «Аркона» «Газенергія».
Державна служба геології та надр України продала спецдозвіл цій фірмі за заниженою ціною та без будь-якого аукціону. Виявилося, що у маловідомої Аркони без досвіду розвідувальних та видобувних робіт із документами все в порядку, на відміну від напівдержавної Укрнафти. Схеми довели, що за Арконою стоїть оточення українського президента. Розслідування вивело журналістів на родину юриста з команди Петра Порошенка, а нині – члена Вищої ради правосуддя Олексія Маловацького. Цей процес видачі ліцензій був точно непрозорий останні 4 роки, та й раніше він був непрозорий. І останні 4 роки, протягом яких ніби мала відбуватися ці реформи, насправді вони не відбувалися, і процес видачі був абсолютно непрозорим. Ось один із можливих варіантів отримання спеціального дозволу без аукціону. Компанія надсилає заяву і пакет документів до Державної служби геології та надр України. Заявка подається на конкретні площі або родовища. Геологічну інформацію про них можна просто купити у державного підприємства. У разі схвалення Держгеонадрами отримує погодження від Міністерства екології та обласної ради за місцем розташування родовища. Якщо заперечень від цих органів немає, фірма отримує спецдозвіл на користування надрами. Схеми дослідили, що з початку року цією лазівкою у законодавстві, серед іншого, скористалися вже кілька маловідомих компаній. Три з них уже отримали нові дозволи без аукціону. І ще ряд компаній уже отримали погодження від місцевої влади. Однак рішення щодо спецдозволів ще не прийнято. Більшість із них у Полтавській області, яку через багаті поклади вуглеводнів називають українським Кувейтом. Якщо взяти останнє засідання комісії СПЕК, то представники компанії, які хотіли отримати погодження, прийшли на засідання комісії і виглядали так, як дівчата-студентки останніх курсів, які навіть не знали достеменно ім'я та по батькові та прізвище своїх керівників своїх компаній. Вони абсолютно не мали ніякої інформації стосовно своїх компаній. В чиїх руках незабаром можуть опинитися багаторічні спецдозволи. А відкіля ми можемо знати кінцевого бенефіціара? Це не, ну, це не наша компетенція, розумієте? Надали люди, ми бачимо, не надали, ми не бачимо. В останню сесію так надавали кінцевих бенефіціарів, до цього не надавали. І в кого ми можемо це затребувати? Ні в кого. І навіть якщо ми в лапках скасуємо це рішення, воно ж не має ніякого значення. Ліцензія все рівно видана не нами, ліцензія видана Держгеонадрам. Наприкінці серпня цього року Держгеонадра розширили межі 5 нафтогазових площ та видали 3 нові спецдозволи. Межі площ були розширені для фірми East Europe Petroleum. У минулому це Golden Derrick. Фірма була пов'язана з екс-міністром енергетики уряду Януковича Едуардом Ставицьким. Скандально відома на газовидобувному ринку. Всі ліцензії, які приналежать East Europe Petroleum, вони були оформлені на цю компанію в декаду Едуарда Ставицького, оформлявшого, собственно, этот весь бізнес під Олександра Януковича. Зовсім нові спецдозволи пощастило отримати без аукціону трьом маловідомим фірмам. Це Elion Invest, SenseD і вже згадана Twins Group, де директором записана манікюрниця з Києва. Схеми отримали та проаналізували пакети документів цих фірм, які вони подали для отримання спецдозволів. І знайшли між, здавалося б, зовні ніяк не пов'язаними фірмами багато спільного. Наприклад, виявилося, заяви Elion Invest і Twins Group мають однаковий вихідний номер, як у Джеймса Бонда – 007. Ці дві компанії, а також фірми SenseD та Price Company, в один день направили документи в Мінекології та в один день отримали погодження від Полтавської обласної ради. Документи у пакетах цих компаній оформлені наче по шаблону, мають подібну структуру, аналогічний зміст викладу. Навіть деякі помилки в пакетах документів, начебто не пов'язаних фірм, збігаються. Для порівняння ми запросили в Держгеонадрах копію документів, які подавала для отримання спецдозволу інша компанія. Її документи оформлені інакше, а сам перелік є більшим. Документи вже згадані нами фірми подавали в один день із East Europe Petroleum. Частина заяв навіть зареєстровані одна за одною. Примірники всіх пакетів документів містять рукописний текст. Почерк в частині документів є подібним, хоча самі документи підписані різними директорами. Головне, вони подібні до того, як оформлений пакет документів уже згаданого East Europe Petroleum. Скидається на те, що документи могли готувати в одному місці на підпис різним людям.
На цьому збігові варто зупинитися окремо. East Europetroleum – це перейменована скандальна компанія Golden Derrick. За часів Віктора Януковича цій компанії на позаконкурсній основі було видано більше двох десятків спеціальних дозволів на користування надрами. Компанію пов'язували з екс-міністром енергетики Едуардом Ставицьким та колишнім очільником Мінагрополітики Миколою Присяжнюком. Після зміни влади у 2014 році компанію позбавили спецдозволів. Проте у 2016-17 роках після тривалих судових розглядів East Europetroleum відновила право на розробку українських нафтогазових родовищ. Всі компанії, які мають відношення до структури Golden Derrick, яка зараз називається East Europetroleum, вони владеют лицензиями, так называемыми перспективными. Это те, которые находятся в интересном регионе Полтавской области, которые генерируют больше всего газа для Украины. Площадь они занимают в несколько десятков тысяч квадратных километров, но они не исследованы, потенциал их непонятен. Расчет делается на то, что поскольку эта область самая производительная с точки зрения газа, то, скорее всего, есть шансы на то, что там что-то будет. Сьогодні українські видання пов'язують East Europetroleum з бізнесменом Павлом Фуксом, який в останні роки почав скуповувати енергетичні активи у оточення Януковича. Он покупает недооцененные активы с целью заработать на и при их продаже. Сам Павло Фукс спростовує своє відношення до компанії. Вам пропонували взагалі купити частку в цій компанії і чи розглядали ви таку можливість? Конечно. Якщо вам пропонували купити Golden Derrick, чому ви вирішили не купляти? Так, а там куча проблем, там якісь суди були. Ну, це давно було, я же можу сказати, я не пам'ятаю. Угу. Так, а зараз що, не думаєте розглянути знову цю можливість? Чесно, поки не думав, поки просто я другим займаюся. Чому Павел Фукс покупає там газові компанії, тут енергогенеруючі, и т.д., то я так понимаю, что ориентир у него основной на то, чтобы покупать объекты, которые либо крепко потеряли в цене, то есть они продаются с дисконтом, либо те, у которых существенный потенциал для роста в цене. В случае с Golden Derrick рост действительно может быть очень приличным, потому что компания куплена, по сути, на коленях, при аннулированных лицензиях, уже он не без админресурса, наверное, эти все лицензии восстановил. Ми намагались поспілкуватись із представниками East Europetroleum. Однак під час нашого візиту до полтавської філії керівництва не було на місці. Контактний номер фірми відключений. Цікаво, що East Europetroleum в ряді судових процесів представляє адвокат Тетяна Гойдик. Вона ж є представником фірми «Укргазінвест», яка належить товаришу Павла Фукса, співголові парламентської групи «Відродження» Віталію Хомутинніку. Раніше схеми показували, як в листопаді 2017-го Фукс та Хомутиннік прилітали одним літаком в Україну зі Швейцарії. Окрім того, Фукс та Хомутиннік були серед гостей на дні народження олігарха Ігоря Коломойського в Женеві в лютому 2018-го. Тож стоїть за новими надровласниками – тими, хто вже отримав дозволи, і тими, хто отримав тільки погодження від полтавських депутатів. У більшості отримувачів чи претендентів на спецдозволи є лише по одному засновнику, який також вказаний директором. Вони в більшості зареєстровані у спальних районах Києва або ж у Київській області. Згадок про їхній нафтогазовий досвід ми не знайшли. Ми спробували відшукати цих людей, та виявилося, вони переважно не живуть за місцем реєстрації. Говорити по телефону з журналістами вони відмовляються. Вибачте, але на більшість ваших запитань я відповідати не стану, тому що це питання моє особисте, це моєї діяльності. Я до вас дзвоню стосовно вашої компанії «Надра Сервіс Інвест», яка намагається отримати спецдозвіл у Полтавській області. Можна? Алло? Так, в мене таке питання. Як ви взагалі дізналися, що можна без аукціону отримати цей дозвіл? Алло? Алло?
У своїх пошуках нових користувачів українських надр схеми натрапили не тільки на манікюрницю або слід Фукса, але й на партнерів оточення родини Кацуб. Це бізнесово-політичне сімейство родом з Харківщини, що наростило свій вплив та активи за президентства Януковича. Одна з трьох фірм, що вже отримала дозвіл без аукціону – «Сенс Д». Її засновники – харків'янин Максим Ігнатів та зареєстрований поблизу Дніпра Андрій Гавриш. Обоє мають стосунок до іншої фірми – «ГАЗ МДС». Ігнатів як директор, а Гавриш є співзасновником. «ГАЗ МДС» займається постачанням газу та нафтопродуктів. Ще однією співзасновницею «ГАЗ МДС» є Тетяна Гузенко, донька одного з найбагатших дніпровців Олександра Гузенка. Це колишня дружина заступника голови правління «Нафтогазу України» Олександра Кацуби. Його батько Володимир Кацуба – член депутатської групи «Партія Відродження». У грудні 2016-го генеральний прокурор Юрій Луценко заявляв, що брати Сергій та Олександр Кацуби насправді могли стояти за так званими вишками Бойка. Йдеться про закупівлю в 2011 році Чорноморнафтогазом бурових платформ зі значною переплатою. Вишки, які купили за дуже завищеними цінами і завезли в Україну, прогнавши гроші, в тому числі відкат через офшори, робилися братами Кацубами. Це вишки Кацуб. Ба більше, офшори, які використовувалися, були задіяні в схеми сімейства Кацуб ще далеко до покупки цих вишок. Після Євромайдану Генпрокуратура також підозрювала Олександра Кацубу та його старшого брата Сергія в причетності до розкрадання сотень мільйонів гривень «Нафтогазу». Влітку 2016-го Олександра Кацубу затримали. Підстави для вашого затримання є. Кацуба Гавриш та його родичі мають можливість платити за нього значні суми коштів у якості застави. Він пробув під вартою до березня 17-го і вийшов на волю після угоди зі слідством. Ще перебуваючи під вартою, наприкінці 16-го Кацуба подав на розлучення. Тепер Олександр Кацуба каже, за бізнес-екс дружини нібито не відповідає. Сприйняття ж, я вже розвівся з нею. Та ним давно вже. Та схоже, що після виходу зі слідчого ізолятора Олександр Кацуба та Тетяна Гузенко продовжують спілкуватись та відпочивати разом. Ось вони неподалік від Гагри. Знімок опублікований у березні 2017-го, приблизно за тиждень після виходу Кацуби з СІЗО. Ось на Камчатці – в квітні 2017-го. А ось у квітні вже цього року – на Кіліманджаро. Схожу фотографію на тому ж місці, але без колишнього чоловіка, виклала Тетяна Гузенко у своєму твіттері. А ви самі маєте зараз якісь відношення до компанії від «ГАЗ МДС» і «Надра Гели Інвест»? Ні, не маю. Тобто, в принципі, до цих компаній, до компанії «Сенс Д», яка нещодавно отримала спецдозвіл, ви відношення не маєте? Ні, точно не маю. Перший раз зараз слушаю такий. Після вивчення соціальних мереж колишньої дружини екс-заступника голови правління «Нафтогазу України» видається, що інтересу до видобутку газу у пані менше, ніж до подорожей. Отже, схеми з'ясували, що «Сенс Д» – одна з трьох фірм, що отримала дозвіл без аукціону, а її засновники працюють в компанії екс-дружини Кацуби з заможної дніпровської родини. Із відвіданих нами нових власників спецдозволів, «Сенс Д» – єдина, що працює за адресою реєстрації. Її офіс розташований у центрі Києва, на бульварі Шевченка. Бобрицька площа, спецдозвіл на яку отримала фірма «Сенс Д», була досліджена в 70-80-х роках. Тут пробурили кілька свердловин. Відповідно до пояснювальної записки, компанія має намір видобути тут близько 600 мільйонів кубометрів газу. Ми уже говорили про те, що декілька пакетів фірм, що отримали дозволи, підписані дуже схожим почерком. Так от, написи від руки на документах «Сенс Д» досить схожі на написи, залишені на документах «Іст Юре Петролом». Чи може це свідчити про те, що ті, хто готували документи фірм, пов'язані між собою? Ми поспілкувалися зі співвласником «Сенс Д» Максимом Ігнатієвим. Не на камеру він заперечив зв'язок із «Іст Юре Петролом» та Кацубою. Каже, ніби всі фірми могли звернутися до однієї компанії, що займалася оформленням документів. У яких ви відносинах із родиною Кацуб? Ти в яких? Ну, просто знайомий вже харківчанин. Знаю. А з Олександром Кацубою ви спілкуєтесь? Ні, взагалі ні. Та його я взагалі не знаю. Ви з ним не знаєте? Я знаю, що воно його є. Я знаю тільки папу.
Можливо, більше нам можуть розказати про нових власників довгострокових дозволів на українські нафтогазові надра ті, хто їх погоджують. Наприклад, депутати Полтавської обласної ради. Вони погоджували цим маловідомим фірмам дозволи, а з деякими вже навіть уклали соціальні угоди. Для нас спрямувальна головна лінія – це висновок Держгеонадр. Тобто вони десь на першому етапі повинні відсікати ті компанії, яку, на їх думку, там пов'язані з іншим капіталом, якраз через Службу безпеки України, чи взагалі не мають певного статутного капіталу. І саме головне, яким чином вони хочуть отримати це погодження. Чи аукціон, чи не аукціон. Це не наш вибір. Логіка погодження полтавськими депутатами дозволів проста. Важливим є укладання так званої соціальної угоди. Вона означає, що після отримання спецдозволу, навіть не розпочавши видобуток, компанія має сплачувати в місцевий бюджет по 8 тисяч гривень за квадратний кілометр площі. Ми прекрасно розуміємо, що з моменту надання дозволу до моменту видобутки ще пройде не один рік, і не два, і не три. А кошти нам потрібні зараз. Худо-бідно за дві сесії, але 26 мільйонів бюджет області отримав. Чиновники кажуть, що не мають перевіряти доброчесність компаній, яким погоджують дозволи. Упевнитися в тому, чи буде компанія виконувати соціальну угоду, на їхню думку, мають у столиці. Останні 4 роки видача була непрозорою, відповідно, і ці нові компанії, які отримували ці ліцензії, насправді вони газ не видобували, і загальний видобуток газу в Україні вони не збільшували. Ми намагалися поспілкуватись із керівництвом Держгеонадр щодо видачі спецдозволів без аукціону. Надіслали свої запитання у запиті. Протягом тижня прес-секретар служби давала обіцянки, що ми отримаємо, бодай, письмову відповідь. Але до дедлайну цього так і не відбулося. З нового року в Україні діятимуть нові правила видачі спеціальних дозволів. І ця лазівка уже не працюватиме. Та поки вона існувала, нею встигли скористатися. Серед іншого, ціла низка новостворених фірм з маловідомими директорами, які, вочевидь, перебувають у тіні більш впливових та спритних екс-чиновників, обізнаних на газових справах, та бізнесменів із сумнівною репутацією. На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та телеканалу «UA1». Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!